OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Коли у мене буде з'являтись найменша можливість, я буду записувати для вас нові випуски. І на всіх моїх нових відео будуть субтитри українською, російською та англійською мовою. Для того, щоб інформація, про яку я розповідаю, могла якомога більше поширюватись. Тому ви також мої випуски обов'язково поширюйте. Я сьогодні хочу із вами поговорити про звичайних простих росіян, які не поїхали воювати проти України, але які цю війну підтримують. Бо якби вони її не підтримували та масово виходили на протести, ця війна вже давно б закінчилась. Да ладно, які там бомбіжки придумали. Підтримую президента. З Україною давно ми повинні розібратися. Звісно, Україна самі виноваті, самі бардак навели. Как президент делает, он прав. Я полностью поддерживаю президента. Считаю, что это правильно. Вас волнует, что Россия бомбит Харьков и Киев? Да, конечно, волнует. Вони не праві, я думаю. Наші сусіди абсолютно схиблені, і вони підтримують криваву війну Російської Федерації проти України, підтримують путінський режим і слово в слово повторюють тези російської пропаганди про те, що нібито російська армія б'є тільки по військовим об'єктам. В Росії тільки по воєнним базам бомбам. Воєнні бази, щоб да тільки по військовим базам, ага. Ну тоді, за їхньою логікою, ось оця церква в Україні, яку розбомбили російські окупанти, це і є та сама військова база, мабуть, іще й натівська. Але насправді ніхто ні в кого не стріляє та ніхто не бомбить. Ну на самом деле Росія не бомбить. Вона ізбавляється від людей, які захватили власть. Вона просто позбавляється українців в Україні. Це і є справжній нацизм. Знати би побільше, було б добре. Ми не знаємо все-таки до кінця повної інформації. Ну, якщо вони не знають правди, то ми можемо їм із цим допомогти. Обов'язково поширюйте це відео у російських сегментах соціальних мереж. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Тому що зараз мій канал атакують росіяни, і YouTube через це перегляди на моїх випусках обмежує. Але ви не думайте, що от усі поголовно росіяни підтримують дії Путіна. Деякі їх засуджують. Ні, війні, точно ні. Я думаю, що нормальні люди всі проти. Зачем воювати, я не розумію. Це преступлення, братоубійство. Обичному народу не потрібна. Я проти війни з України. Та все не так однозначно, тому що навіть ті росіяни, які погано ставляться до війни проти України, усе одно цю війну підтримують. Плохо. Ну, що освобождають їх, це, звісно, добре, самих. Освобождають, тобто коли вони нас вбивають, коли стріляють по людям, які є абсолютно мирними, то це, на їхню думку, називається звільнення. Воно то і не дивно, що у росіян така каша у голові, тому що вони кажуть, що вони проти війни, але за війну. Проти війни, проти. Тобто ви не підтримуєте Путіна в тому питанні? Чому я не підтримую Путіна? Я підтримую Путіна. Деяким росіянам війна не подобається, але те, що Путін розв'язав війну, їм подобається. Не подобається мені ця ситуація. А підтримуєте чи не підтримуєте дії Путіна? Підтримую 100%. Інколи вони навіть роблять вигляд, що не в курсі, про яку війну взагалі їх питають. А там війна на Україні? Серйозно, а хто її об'являв? Правда, тут же оця росіянка зізналась, що війна таки є, але це, увага, просто заради миру стріляють по американським базам. Сказали люди, уходіть, будемо бомбити бази американські, бандерлоговські, за мир. Ну, этот мир нужно завоевать. Дуже цікаво. А ось оця школа у Житомирі, яку знищили ракетним ударом російські окупанти, це була натівська чи бандерівська база? А війну вони починали, щоб ви розуміли, для того, щоб її закінчити. Війна-то вже давно йде, 8 років назад почалась. І ми хочемо її закінчити просто. Понимаете? Більше тисячі цивільних українців вбили російські окупанти за ці дні. Майже 40 дітей загинули від рук російської армії. Та це ви не переплутайте. Це не вбивства, це не воєнні злочини, це освобождення та порятунок.
Украину, сказать надо. Да? Поддерживаю, он правильно делает, що він своїх людей спасає. Можливо, просто усі ті цивільні та діти, яких вбила російська армія, були фашистами. Фашистів як долбили, так і треба долбити. Українців. Як же? Нацистів? Українці взагалі такі страшні нацисти та фашисти, що навіть обрали єврея президентом України, і що навіть євреї зі зброєю в руках захищають Україну від російських окупантів. Але і на це все є пояснення у росіян, тому що навіть євреї для них це також нацисти та фашисти. Тож фашизмом з ним кончать нужно. Жити фашизмом. Запам'ятайте, друзі, просто зараз російські окупанти та їхній російський народ показують своє справжнє обличчя. Це обличчя реальних, а не фейкових нацистів, які прямим текстом підтримують війну і підтримують вбивства українців. Про війну, що ли? Положительно. Ну і що ж це війна? Підтримуєте це, да? Підтримуємо. Навіть попри те, що деякі їхні родичі мешкають в Україні, і їхня російська армія стріляє у їхніх же родичів, вони все одно це підтримують. Ну, дуже серйозно, у мене в Харкові сестра живе, і мені дуже тяжело в цьому теж смотреть на це. Ну, я вважаю, що наш президент прав. І з цими росіянами нам іще доведеться багато працювати. Нам і з вами доведеться їх перевиховувати. Але я про це скажу детальніше наприкінці випуску, обов'язково додивіться його до кінця. А зараз погляньте на ось оці фото. Це фото цивільних об'єктів, які знищує в Україні російська армія. Якось росіянам під час іншого опитування показували подібні фото та ставили їм питання, що вони про це думають. І у кращому випадку росіяни просто тікали від запитань. От у нас є кілька кадрів оттуда. Пойдем. У гіршому ж випадку, коли росіянам показували розбомблені, знищені житлові будинки, вони казали, що нічого страшного, все одно Путіна вони підтримують. Підтримують воєнні злочини. І зараз вони бомблять російськими міста Харків. Я за Путіна. Я хочу вам показати. Я за Путіна. Те, що російська армія вчиняє воєнні злочини, вчиняє акти геноциду українців, те, що російська армія переступила усі можливі та неможливі межі, це насправді, на думку росіян, просто так потрібно, і вони також не проти цього. У мене нету якогось негативу к этому. Значить, так треба. Є і інша версія у цих кровожерливих психопатів. Вони кажуть, що все це фейк, неправда, і ніхто не стріляє по нашим містам. Да, Київ ніхто не бомбить, я цьому не вірю. Мені здається, що навіть якщо цих росіян взяти і помістити в українські будинки, а потім, якщо російська армія буде бити по цим будинкам із росіянами, вони все одно казатимуть, що все це неправда, фейк, бо по телевізору сказали, що цього всього нема. Ну а якщо і є, то російська армія б'є по житловим будинкам і вбиває цивільних, тому що житлові будинки серйозно загрожують Росії. Превентивний удар. А що ви прикажете робити? Ждати, поки на нас нападуть? Може навіть бути таке, що російською армією керує Володимир Зеленський, і саме Володимир Зеленський віддає накази російським солдатам стріляти у житлові будинки. Я такого не було, перший раз слышу, извините. Путін такого не мог зробити. Це Зеленський все робить. Та усе не так безнадійно, як вам може здаватись, тому що ми потихеньку прориваємо інформаційну блокаду окупантів, і до них починає доходити, що їхніх ваньок на нашій землі стає кожного дня менше і менше. Даруйте, живих ваньок стає менше, а хороших росіян стає більше. Душу наших стріляють, що? А наших, це в смислі наших солдат, да? Да. Також і завдяки санкціям до них починає доходити, що відбувається щось не те із їхньою країною. Тоді, коли вони починають іти в магазини, а там закінчуються продукти. Я вчора зайшла в магніт Дубовки, там щось почистую, ні молока, ні кефіру нету вже. Та оскільки російська агресія усе ще триває, оскільки російська армія усе ще на нашій землі, це означає, що санкцій, так само як і нашої із вами русофобії, усе ще недостатньо. Треба більше.